Для того, щоб не вести боротьбу між своїми, тому що, знаєте, так словами політолога я сказав, що у нас з Каменяшом спільне електоральне поле. І я фактично роблю сьогодні політичну заяву. Значить, я найближчим часом знімуся з перегонів, і я думаю, що так би мали поступити усі ті демократи, що є в нашому окрузі.